Шишкіна, це Дмитро. Тільки пам'ятайте про рекламу. Так. 15 червня 2014 року були аналогічні громадські слухання по затвердженню заступників керівника голови районної державної адміністрації Супросівка. Я мав можливості виступити. Несподівано для мене я став, як молодь каже, зіркою Ютуба. Відповідно, хочу повідомити всіх, як би сказати, прихильників. Вибачайте, що я сьогодні не беру участь. Друге, я з партії «Батьківщина» виступив і розрахувався з роботи. Дякую за увагу. Дякую вам за виступ.